разные можно? Можно. Коль, скажи, пожалуйста, Коль, ты вот на левом фланге имел невероятную возможность сегодня забить много голов. Но долго не получалось, и в итоге ты забил, и у тебя радость, улыбка на лице. Вот скажи, пожалуйста, за счет чего вы победили, и соответствует ли эта улыбка вот результату матча всему? Что, главное, это победа, 3 очка в команду. Перемогли через те, що грали друг за друга, показали хорошу ігру, я вважаю. Саме головне – це тречка. Скажи, будь ласка, як так вийшло, що перший тайм був за суперником, а другий – за вами? Ну, напевно, трішки віддали ініціативу супернику, так сказати, побачити, на що здатна команда. Угу. Що всі були здивовані, в першому таймі дивились схожі на себе, з чим це пов'язано? Ми б не сказали, що ми були здивовані, ми грали і проти сильніших суперників. Я ще раз повторюся, головне – три очки. Ну, вітаю тебе з голом. Дякую.